зміниться думка росіян з приводу війни після подій у Косові? Чому? А ви думаєте, яка в них думка? Ну, ми їх ненавидимо, ми хочемо їх всіх повбивати. Ну, реально, у тих росіян, в яких була думка, що ми адекватні люди, ну, вона і лишилася, що ми адекватні. У тих, яка була, що ми якісь нелюди, вона така і лишиться. Дуже хотілося б. Дуже. Ми бажаємо це. І вже... Ну, і я думаю, що так хочеться, щоб закінчилась війна. Щоб вже наступний рік. Ну, і наша перемога. А ви ще думаєте? Ну, я думаю, що не змінять. Думку, я думаю, що ще лишиться так, то все кажуть, Путін каже, що є добрі росіяни, це весь народ. Вважають, що це війна, і вони навіть зараз вони підтримують Путіна і вважають, що це. Що їм можна, а нам не можна. Ні, там заангажоване таке населення, там відсотків 80 вони десь в телевізорі всі. Думаю, що ні. Там адекватних процентів 15-20. Що особисто знаю, багато є родичів знайомих. Так, коли сидітиму за Уралом, краще сюди не лізти. Мабуть, на росіян дуже важко розраховувати, що в них є якась свідомість або щось не це, мабуть, Unreal. Змінять тільки ті, хто реально відчує, що таке війна. Всі інші, мабуть, будуть дивитися і казати, влада має працювати, влада має забезпечити, і на тому все. А ви що думаєте? Ну, це хвороба невеликого, мабуть. Thank you.